Вітаю! В ефірі телеканал «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Сьогодні поговоримо про цікаві та маловідомі факти з історії Палацу Потьомкіна, сучасного палацу студентів ДНУ. А говорити будемо разом з нашою гостею. Я рада вітати в нашому прес-центрі директорка Палацу студентів ДНУ Оксана Рудковська. Я рада, що ви до нас завітали. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, які маловідомі факти з історії палацу ви можете розказати? Можливо, наш палац студентів приховує якісь таємниці? Ну, звичайно, палац студентів це взагалі дуже багато цікавих речей, дуже багато цікавих фактів, дуже багато цікавих подій, які протягом більше двох століть відбуваються саме у цій першій кам'яній будівлі Катеринослава. Дуже багато цікавого ми розповідаємо нашим відвідувачам, коли вони до нас приходять у гості. Але мені дуже цікавий той факт, що у 1918 році, це рік заснування нашого Катеринославського університету, саме на першому балі катеринославських студентів співала відома акторка німого кіно Віра Холодна. Ну і мені здається, що коли до нас прийдуть нові відвідувачі, то вони дізнаються ще більше цікавих речей, цікавих подій, про які ми з задоволенням розповімо. Ми ще потім поговоримо детальніше про екскурсії, які проходять у палаці, а зараз от хочеться торкнутися історії. Як склалася взагалі доля палацу вже в часи наближені до сучасності, які реконструкції проводилися, тому що, як мені відомо, дійсно будівля пережила чимало ремонтних робіт? Ну, справа в тому, що після Великої вітчизняної війни, після Другої світової війни, палац було відбудовано у 1952 році. Його було відкрито, і це дійсно став палац молоді, палац студентів, і дуже багато років він був таким цікавим об'єктом і дослідницької уваги, і дуже багато цікавих подій там проходило, і ялинки, і бали. І це взагалі був палац для всіх містян нашого Дніпра, на той час Дніпропетровська. А у 1987 році палац було закрито на реконструкцію і відкрито знову у 1993 році, і він став частиною Дніпровського національного університету. Саме завдяки університету і була завершена ця реконструкція, тому що спочатку палац було на балансі профспілкового комітету області, а потім його передали саме в університет, і таким чином це частина нашого Дніпровського університету, але двері щиро відкриваємо і для містян нашого міста, і для всіх студентів, і мені здається, що це дійсно та пам'ятка архітектури, яка буде цікавою і дітям, і дорослим. А як, до речі, університет став структурним підрозділом ДНУ? Палац студентів, палац. Так. Я ще раз більш детальніше. Справа в тому, що сама реконструкція затягнулася на довгих 7 років. І дуже багато зусиль було докладено для того, щоб взагалі палац відкрив свої двері у 1993 році. І саме тоді було вирішено, ну, всіми міськими владами, взагалі все було домовлено, що підрозділ університету, палац студентів, тепер буде такою частиною, і саме університет завершив цю реконструкцію, і ми тепер і зарплатню отримуємо, як підрозділ нашого університету, і працюємо більш з нашими вченими, зі студентами, але ще раз кажу, що ми відкриті для всіх, і тому ми вважаємо, що університетська така перлинка, її вважають як перлиною нашого університету, вона дійсно дуже багато цікавих подій може робити саме у місті Дніпрі, і зараз це і відбувається. Ну от дійсно, палац студентів – така велика історична пам'ятка, велике місце для багатьох і студентів, і інших відвідувачів, які ви зазначили. А у чому, на вашу думку, можливо, таке філософське питання, у чому ж полягає значимість цього місця саме? Ви знаєте, я дуже багато можу розповідати про палац. Я прийшла у палац дівчинкою на 4-му курсі, і я працюю все життя у палаці. Тому я бачила різні часи, я бачила, як відбувалося становлення взагалі
взагалі творчого колективу, як взагалі ми свої фестивалі ростили, як ми взагалі працювали зі студентами, тому що студенти зараз відрізняються один від одного, від покоління. Ви знаєте, що зараз сучасні технології, вони впливають на свідомість, і нам потрібно робити так, щоб студентам з нами було цікаво. І студентські проєкти, які, на жаль, зараз не відбуваються за часів пандемії, ми за ними дуже дійсно сумуємо. У нас відбувалися такі цікаві проєкти, як посвячення у студенти, де збиралося біля палацу понад 3000 осіб. У нас відбувалися такі, як студентський бал. Ми відновили його у 2007 році. І, Анечка, ви пам'ятаєте, що саме на 2018 році відбувся бал, де танцювало більше 100 пар. І як вони готувалися до цієї події. Ми дійсно щасливі, коли до нас приходять студенти. Але ми вважаємо, що зараз от такі не дуже зручні часи для великих скупищ людей. І ми дійсно хочемо, щоб всі були здорові. І тому, на жаль, зараз не відбуваються такі величезні події, як там Міс Університет, ви знаєте, теж дійсно така велика подія, як студентська весна. Але ми зараз знайшли нові форми для роботи і намагаємося, як кажуть, тримати реноме, тримати творчі колективи у тому стані, коли їм цікаво і коли вони дійсно можуть працювати. Тому що ми пристосовуємося до сьогоднішнього часу і вважаємо, що палац студентів завжди є цікавинкою, перлинкою, є таким місцем, де можна познайомитися, де можна навіть одружитися. У нас навіть є такі послуги, коли можна прийти, винайняти наше приміщення і розписатися, зробити таку цікаву розпис. І справа в тому, що ми намагаємося робити дуже багато проєктів різноманітних. І наші творчі сили дозволяють це робити. Але ми з задоволенням залучаємо і інших людей, цікавих, творчих людей. І ви знаєте, що у нас яскрава країна дуже багато проводила таких от подій. І до нас завжди зверталися із науковими конференціями, не тільки університет, а й інші вищі нашого міста, і міжнародні конференції, всеукраїнські фестивалі. Ми щиро вважаємо, що скоро все завершиться, я маю на увазі пандемія, і ми знов зробимо певні кроки для того, щоб люди відчули свято, відчули те, що у палаці завжди може бути проведено будь-яка цікава подія, але, як кажуть, така толерантна, така виважена і шляхетна. До речі, повертаючись до екскурсій, які ми вже згадували, розкажіть про них більш детально, що це проходять за екскурсії і які взагалі заходи були проведені до Нового року, чи були якісь свята у Палаці студентів, тому що дійсно ви сказали Новий рік, це завжди Палац студентів, асоціація у багатьох. Як було це цього року? Ну, цього року ми вперше за мій час роботи, я працюю з 93-го року у палаці, не було ялинки в тому сенсі, в якому вона відбувалася завжди. Тобто не було вистави, на яку ми запрошували всіх співробітників, дітей, і ми дійсно сумували за цим, але ми вирішили, що ми зробимо таку певну річ, як екскурсія. 20 осіб можна, щоб прийшло до палацу. Екскурсовод, який веде по нашим локаціям, і в кожній локації відбувається якась цікавинка. Знов з дотриманням всіх карантинних вимог. Тобто, якщо це працює колектив, то у нас на сходинках було облаштовано майданчик, і люди дивилися зверху. Тобто, там навіть більше, ніж 1,5 метри, і більше, ніж каже нам МОН, ми навіть перебільшили, як кажуть, всі наші норми, але там працював колектив, там була Білосніжка, 7 гномів, вони показували свій номер з підсвіткою, з дуже цікавими декораціями. Далі мандрували наші гості до галереї гетьманів. Теж ви знаєте, що там більше 100 квадратних метрів, і що ми можемо робити так, щоб всім було зручно. І там відбувалися цікаві вікторини стосовно наших гетьманів, стосовно історії України, і
ми грали, як кажуть, у скарби гетьманів. Далі ми мандрували і бачили Алісу в країні див. Далі ми зустрічалися з Дідом Морозом. Але я ще раз кажу, що палац у нас досить велика будівля, і 20 квадратних метрів на кожну особу дозволяє наша площа. І ми дійсно раділи, що саме палац студентів у часи навіть пандемії допомагає нам щось робити творче. Тому що, ви знаєте, для кожної творчої особистості потрібно віддавати свою енергетику, потрібно давати людям якесь диво, якесь свято. І тому до нас прийшло дуже багато людей, я маю на увазі, ми зробили досить багато екскурсій, і ми щасливі, що ми подарували людям свято. До нас приходили, прикладом, 10 дорослих і там діти там в кількості 10-12 осіб, я маю на увазі, що маленькі діти, і ми робили ось такі дива і допомагали дізнатися про історію палацу. Екскурсовод розповідав про історію, містичну історію палацу, а потім ми показували такі цікаві речі, як я вже вам трошечки розповіла. Але ми готуємо зараз нову екскурсію, це до Масляної, всі знають, що у березні Масляна, і зазвичай ми готуємо дуже цікаву музичну екскурсію на 14 лютого. Тому я запрошую усіх. У нас є на сайті певні телефони, можна буде поцікавитися. І 10 пар ми запросимо 14 лютого на нашу музичну екскурсію, де будуть творчі особистості дарувати свято саме на цей день Валентина. Що ж, хочу ще поцікавитися про інші екскурсії, тому що особисто я була присутня на містичній екскурсії. Знаю, що ви не любите вживати слово «Хеллоуін». Так. І от все ж таки, саме до 31 жовтня, назвемо це так, була проведена того року містична екскурсія. І цього року теж, звичайно. Розкажіть, як вона проходила. Звичайно, у нас теж було дуже багато пропозицій, але ми намагалися зробити все за дотриманням карантинних умов. І спочатку було 2 екскурсії, а потім було стільки телефонних дзвінків, що ми вирішили, що ми розширимо на кількість наших екскурсій, і з 2 ми виросли до 8. І порахуйте самі, 20 осіб помножено на 8, 160 людей отримали задоволення від нашого містичного палацу, де вимкнене світло, але відбувалися певні події, і там був вів нас, там були паночка, там дуже багато цікавого, коли Едгард руки-ножиці в нас, там була така історія, у нас показано було фільм про містичні підземні ходи, я хочу ще раз заголосити, що вони, можливо, і були колись, але зараз у нас там тільки вхід є, і він такий цікавий. Якщо ми знайдемо меценатів, то ми обов'язково його продовжимо. А поки, як ви питали про цікавинки, 11 метрів проложено цього підземного ходу, і, на жаль, далі таємниця. Що ж там відбувається, ми не знаємо самі, але чекаємо певних робіт задля того, щоб можна було продовжити в рамках правових, тому що перша будівля – це пам'ятка українського, всеукраїнського значення, і ми намагаємося зберігати і пам'ятку, і все, що цікаво відбувається біля палацу. До речі, ви вже згадали щодо меценатів, у якому стані будівля сьогодні, палацу, і чи потребує він от реконструкції, чи потребує він якихось нових ремонтних робіт, які перспективи вже є сьогодні з цього приводу? Зазвичай, я вже сказала, коли була остання реконструкція, 30 років пройшло. І мені здається, що будь-яка будівля, навіть вдома, потребує через 30 років якогось реконструкції. Але у нас є така новина, така дуже цікава новина, гарна новина. Ми отримали того року паспорт нашої будівлі. У нас є книга 1949 року, де містяться фотографії, а також плани, чертежі нашої будівлі. І ми потрапили до 150 пам'яток великої реконструкції. Це дуже приємна новина. Ви знаєте, що це президентська програма, і ми щасливі, що ми маємо таку змогу сповістити поки про те, що ми потрапили. Ми робили певні кроки до цього, і ми не сиділи на місці. Ми сподівалися на те, що нас почують, те, що нас побачать. Ми писали дуже багато листів. І я кажу зараз, що і університет дуже багато робить. Ми в цьому році відновили 2 великі зали. Це
розписи плафонів. У нас є дві великі зали. Це університет, зав кошти, і ми зробили так, щоб відвідувачам було дуже приємно приходити до нас і відчувати всю велич і красу нашого палацу. На жаль, я ще раз кажу, що 52-го року було добудовано царські сходи. І наша будівля, як кажуть, відторгає їх. Ну, можливо, хтось зробить таким чином, і велика реконструкція нам допоможе відновити і царські сходи, і певні інші приміщення нашого палацу. Як я розумію, зараз ще цей проєкт не запущено, ви от потрапили, але ми ще... потрапили, але ви знаєте, що зараз, ви бачите, ще не відбуваються таких от великих якихось там промовин про це, але ми зробили певні кроки, і ми потрапили туди, але коли це відбудеться, ну це вже залежить, як кажуть, не тільки від нас, а й тих людей, які будуть опікуватися цим проєктом, і ми сподіваємося, що все відбудеться. А з міського та обласного бюджету виділяються кошти? На жаль, ще раз попереджаю, що ми підрозділ університету. Це окремий бюджет, а місцевий бюджет і обласний – це інша справа. І тому, на жаль, ми не можемо жодної копійки витратити на те, щоб відновити палат за місцеві кошти і чи обласні кошти. Розкажіть, от все ж таки, як там не було, але палац зараз називається палацом студентів. Саме студенти якось підтримують існування палацу, можливо, якось допомагають. Ми розуміємо, що зараз знову ж таки пандемія, карантинні обмеження і все ж таки. Ну, зараз таким чином відбувається. По-перше, у нас є колективи творчі, де студенти університету всіх різних 14 факультетів складають основну частину цих колективів. І вони мають можливість відвідувати палац і займатися творчістю. Тобто всі колективи ми зберегли. Всі колективи займаються за певним графіком. Відмічаються, у нас навіть новина, Анечка, може ви не знаєте, коли до нас приходять, є певний список на вахті і потрібно поставити хрестик для того, щоб потрапити у будівлю. Тобто ти відмічаєшся вже не тільки в журналі, який існує у нашому палаці кожного колективу, а ще й у великому журналі, і таким чином потрапляє людина до палацу. На жаль, у нас зараз пандемія, ще раз кажу, що не всі можуть до нас потрапити просто так. І творчі колективи роблять свою певну справу, вони здобувають собі знання творчі, вони співають, вони танцюють, і вони допомагають тим, що палац живе. І студенти в нас зараз є, але тільки у колективах. Коли до нас приходять студенти університету, то вони теж пишуть список, вони пишуть заздалегідь такий лист на ім'я ректора чи проректора університету, вони потрапляють до нас і можуть навіть робити якісь проєкти. От навіть у нас нещодавно відбувся проєкт «Магістру знову 17», і приходили на нас студенти, ми прикрашали наш палац, була така цікава історія, ми прикрашали палац, там ялинку робили цікавою, яскравою, а студенти прийшли, їм потрібно було зняти якийсь сюжет. І вони прийшли і розбирають ці ялинкові прикраси. Що ж ви робите? Нам потрібно було зняти. Ну, добре. Як кажуть, порозумілися, ну, така ось цікавинка у нас відбулася. Там роблять фотозону, а там розбирають її. Ну, ви ж знаєте, студенти такі в нас цікаві люди, вони у нас такі дуже яскраві, дуже полюбляють не стояти на місці, і ми завжди раді, що вони приходять, тому що палац повинен бути зі студентами, навіть у часи пандемії. 20 осіб. Що ж, будемо плекати надію, як ви вже сказали теж перед цим, що скоро це все закінчиться, і дійсно і студенти заполонять палац, і ще більше відвідувачів. Я сьогодні вам дуже вдячна за нашу розмову. Говорили про цікаві, маловідомі факти з історії палацу Потьомкіна, нинішнього палацу студентів ДНУ. Відповідала нам на усі наші запитання наша гостя, директорка палацу студентів Оксана Рудковська. Ще раз вам вдячні за нашу прес-конференцію. Дякую. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!